факт, це щось таке не просто загальновідоме, ну, начебто ми собі уявляємо про те, що, скоріше всього, так є. А це достеменна і гарантована встановлена істина. І от вона і закарбована, от як оця скрижаль, і це те, що начебто мали би бути на меті у тих, хто критично ставиться до тої інформації, яка нас оточує в цьому світі. Можете спитати, а для чого взагалі треба ці факти перевіряти? Ну, ми ж люди так само критично мислячі, ми можемо взагалі-то жити в форматі, ну, подивилися, ну, так, може байка, може правда. Я зараз говорю з точки зору, це важливо, з точки зору засобу масової інформації саме. Не з точки зору пересічного читача, а з точки зору засобу масової інформації. А для нього це важливо що? Перше, про що забувають наші засоби масової інформації, це соціальна відповідальність. Ми беремо і поширюємо яку-небудь єрунду, да, абсолютно неправдиву річ, я там потім наведу якийсь приклад. Якщо ми відповідальне телебачення, відповідальний ЗМІ, відповідальний сайт, ми повинні кожного разу думати про те, а що за цим буде стояти? Чи оця плітка, яку ми поширюємо зараз, що вона, ну, наприклад, там свіжа тема про вакцинації, да? От ми поширимо від того, що моя дитина привита була від корі, в неї стали ускладнені антитіла, її з'їдає зсередини аутоімунне захворювання і так далі, тому подібне. Ця інформація може бути подана в двох варіантах. Перший варіант – це коли людина дає від першої особи, і це ототожнюється з думкою редакції, з тим самим фактом, з істиною. Да? Говорить лікар або говорить редакція, і вона поширює таку інформацію. Це перший факт. Другий факт. Можливо, хтось це і говорить, але редакція наголошує на тому, що це приватна думка приватної особи, яка, більше того, не є фаховою особою. Тобто вона, скоріше всього, є доброю мамою, але не є лікарем. І коли вона, і коли її така думка транслюється, це засіб, і підкреслюється на цьому, засіб масової інформації дійсно відповідає цій соціальній місії. Авторитетність. Що це означає? Це означає те, що засіб масової інформації, якщо він не фуфлижний, він повинен сам по собі, довіряючи самому собі, перевіряти факти. Тому що поширювати будь-який фейк, свідомо знаючи, що це фейк, але його будуть клікати, читати, передивлятися, черговий раз поширювати цей ролик в інтернеті, це є безвідповідально, по-перше, і, по-друге, неавторитетно. Ми будемо знати, що це є видання неправдивої інформації. Наприклад, в період виборів вилазять такі дуже часто в стрічках, які-небудь там, ну, не знаю, Елізи, що-то там, .in.ua. Це видання фейків абсолютних, яке просто створено суто для того, щоб надувати інформацію і видавати її в ефір. Юридична відповідальність – це третя, менш важлива річ. Чому менш важлива? Вона не така зараз поширена. Колись, коли працював, наприклад, в 2000-х роках, була навіть кримінальна відповідальність за поширення неправдивої інформації. Якщо зараз хтось це буде говорити, це неправда, немає такої відповідальності зараз. Зараз відповідальність є так звана цивільна. Це коли особа, яка честь якою порушена, має право звернутися в суд і через суд встановити, так це чи не так це, чи це було оціночне судження. Майже ніколи це неможливо встановити. Я вам зразу кажу практику, майже ніколи. Наприклад, сказали, там, ну не знаю, Войтик вночі їсть маленьких котів. Значить, цей факт, він буде оціночним судженням. Я можу подати в суд, сказати, я не їм котів, в мене ніколи не було такого факту, ви нічим не докажете. Але факт залишається фактом, це є оціночне судження, яке не несе за собою юридичної відповідальності. Тим не менше, вона існує для серйозних цих речей. По-перше, то, що всім нам відомо, це фейкові акаунти в соціальних мережах. Наші ЗМІ розлінувалися, і це стосується і мого ЗМІ також. Ми левову частку інформації беремо з соціальних мереж, тому що вони є об'єктивним джерелом інформації зараз, да, що твориться. Соціальна мережа, що вона породила яку несправедливість або таку хворобу, це тобі дуже просто створити неправдивий якийсь аккаунт, або просто когось попросити, або скористатися чимось, ти давай закинь таку інфу. І навішати пару фотографій, таких чи таких, дописати, ну це якщо ми хочемо так по-серйозному підійти, а так взагалі цього не треба робити, то заслати таким чином інформацію. Далі, пости в соціальних мережах від реальних користувачів, це коли я просто попросив когось, репостити реальними користувачами фейкові новини. Оце найскладніша річ. Коли реальний користувач, реальна людина, якій ти більше того довіряєш, вона ловиться на цю зачіпку, да? І вона поширює неправдиву інформацію. Якщо є, як він написав, хоч якийсь сумнів, то в такому випадку треба обов'язково перевірити інформацію. У який спосіб? Давній підручник журналістики завжди говорив, що треба мінімум два джерела. Перше джерела бажано, да? Звідки взялася ця річ? Для цього треба зробити, якщо говорить, наприклад, Оксана, чи говорить те саме там Тамара, та?
Це ми говоримо про події яку-небудь. Да? От ми були на такій-то події, там таке-то сталося. Хтось один розказав. От недавно побили начебто футбольних фанатів у нас в Франківську на стадіоні поліція. Да? Так це було чи не так це було? Один з футбольних фанатів написав, як поліція била, що вона робила. Тепер засіб масової інформації чи може просто поширити? Може, звісно, може. Так вони і роблять. Але як правильно зробити? Перевірити цю інформацію у якийсь спосіб. Отримати від другого хоча б фаната, який був свідком цих подій, або від другого учасника цих подій, підтвердження чи не підтвердження такої інформації. Це вже зразу і другий коментар учасника подій. Про незалежне джерело – це коли ми говоримо, коли нам дуже складно отримати в даному випадку коментар учасника. Ну що, прес-служба поліції, наприклад, що вона прокоментує? Це вже буде дві думки, так? Ми будемо з двох думок формувати 3D-шну картину того, як воно було насправді. Думка експерта. Ну, я не знаю, як щодо поліції навести цей приклад, але ми розуміємо, якщо щодо Корі, про яку я розказував, то це якраз той випадок більш об'єктивний. Коли ми звертаємося, жіночка сказала, аутоімунні захворювання з'їдають мою дитину, і тепер би я ніколи в житті не робила вже ту прививку, тому що, значить, я колись повелася на це. От вона розказала. Тепер відповідальне ЗМІ, що має зробити? Воно має підійти до експерта, передзвонити, написати. І експерт має сказати, ви знаєте, це можливо, та, можливо, в нас є дійсно спалах аутоімунних захворювань. Ми отримали об'єктивнішу, не істину в останній інстанції, але об'єктивнішу картину, тому що вона об'ємніша стає. Ну і питаємо колег. Ну, що таке колег? Я маю на увазі знову засоби масової інформації. Ми крутимось в одному інформаційному середовищі. Це означає те, що хтось щось вже десь чув, до когось доступилося. Якщо люди працюють з журналістами, вони є фахівцями, і вони, скоріше всього, мають свої об'єктивні або необ'єктивні джерела інформації, вони вже могли би попитати когось і щось отримати. Таким чином, коли ми... Ну, це на практиці відбувається дуже просто. Редактор дзвонить іншому своєму колезі чи журналісту і каже, слухай, ти чула там взагалі, щось таке відбувалося чи ні? Оце і є та більш-менш об'єктивна інформація для факт-чекінга. У нас був такий приклад франківський, з не так давніх, але він актуальний. Просто от пише, наприклад, один з видань, значить, про те, що міський голова призначив свого кума головним лікарем пологового будинку. Заголовок. Так? Одне з видань. Що далі роблять? Достатньо цього заголовка для того, щоб далі його поширювати. Так? Ми перепостили в соцмережі. Інше видання, яке не було, так само це написало те саме. Можливо, навіть не в заголовку. Можливо, навіть просто по тексту. Але зміст зводився саме до наступного. Тепер далі, як в анекдоті, коли ложечку ми знайшли, але осад залишився. Не кум. Він каже, не кум. Далі почали спростовувати. Факт залишається фактом. Перед тим, як то друге видання мало поширювати цю першу інформацію, йому достатньо було зробити те, що я написав на попередньому слайді. Але факт залишився фактом. І повірте мені, значна частина людей, яка взагалі, ну, вона не збирається, люди не відстежують ніколи оцей факт-чекінг. Це істина. Закидується, що там у Порошенка діти вчаться в Лондоні. То, що діти дорослі, то, що вони не вчаться в Лондоні, то, що це не у Порошенка, це не має значення вже. Ця інформація комусь зайшла. Люди не перевіряють. Ми ще раз говоримо про для ЗМІ. Як ми, це варіанти того, як ми, власне, шукаємо перше джерело, правдиве чи неправдиве. І зараз на це буде така картинка. Я не буду переказувати, ви можете прочитати, але саме по тому, як виглядають фейкові особи і фейкові сайти, ми можемо зрозуміти, наскільки це була така інформація, яка могла би бути. От був такий приклад з давніших. Про те, що був чемпіонат світу з футболу, здається, в Південній Африці. І там і були такі заголовки про те, що і навіть картинка, відос був про те, як в Кореї оголосили, в Північній Кореї, що їхня команда виграла чемпіонат світу з футболу. Всі ура, значить, це. Ну, це було не так, безумовно. Але як не дивно, вони там були. Їх зразу вони вилетіли і все. Але потім з'явилася інша інформація. Це і був їхній фейк. Уже не знаю, правдивий чи ні. Але потім з'явилася інша інформація. А вона звучала цікавіше. Вона звучала про те, що команду чемпіонату світу, яка б на чемпіонаті світу провалилася в Північній Кореї, провалилася, та? Вони коли повернулись на батьківщину, її всю розстріляли. Або вона поїхала там кудись, в табори відправила. І от коли перевіряли цю інформацію вже потім, то виявилося, що про це написав перше, ну, джерело було начебто, перше джерело начебто, це було південно-корейське видання, ну, тобто сусіди, які відстежують, які мали би мати об'єктивну картину. Ну, вони могли би знати, що це так. Це не так. Тому що, виявляється, першим джерелом був англійський
жовтий тижневик Sun, який однозначно не мав об'єктивної інформації про це. Вони написали, як написали. Я не знаю, до речі, це правда чи ні. Ну, шукаємо документи, ясно. Пишемо запити, сканкопії. Це ми говоримо про буденну роботу журналіста, яку ігнорують, але вона мала би бути в тих випадках, коли мова йде про серйозні речі. Серйозні речі. Зеленський ухилявся від служби в армії чи ні? Журналісти не писали. Ну, там, правда, з'явились дві відповіді. Ще два тижні тому він ухилявся, а зараз виявилося, що він уже все нормально було, там він на обліку стояв. Ну, і кажу, вчимося бачити фейки. Зрозуміло, загальні речі написані, але от є така хороша річ, яка написана, це про фотографії. Ви знаєте, що в Google сервісів, ну, навіть коли видалені у фотографії exif дані, тобто коли залили ми файл, і чи сайт видаляє, чи соціальна мережа видаляє, тобто де вона зроблена, коли вона зроблена, ким вона зроблена, геотеги, то навіть тоді фотографію часто можна знайти. Таким чином 9 десятих російської пропаганди по Донбасу було спростовано, ви це знаєте, та? Коли показують яку-небудь там ракету, яка лежить, розбита лікарня і все, потім дивляться, це фотографія, з, наприклад, з Іраку, яка там, який там 10 років. І це був ще один приклад з Івано-Франківська, недавній такий скандал, ну як недавній, може рік тому. Зміст його такий, про те, що от написала жіночка, це повний допис соцмережі. Зміст зводився до наступного. Про те, що в школі, це була третя школа, єдина наша частково російськомовна школа, чи повністю. В цій школі мама написала про те, що дітям в цій школі видавали зошити, і в зошитах був російський гімн. Тобто зошити взагалі російськомовні для дітей і російський гімн. І вона писала, боже, скільки можна, доколі наша мистецтво на Майдані і скільки це може. І що з'ясувалося, власне? Ну, по чому з'явилися перші сумніви? Частина видань передрукувала. Наприклад, мій головний редактор зразу засумнівався. Чому? Дуже просто. Нереальний акаунт, зошит, да, не підписаний у дитини, який роздали в школі. Да? А коли це в школі зошити роздавали? Потім він задав свої питання ще, щоб таке було. А найголовніше, що його зацікавило і що поставило під питанням, саме в цей час, саме в цій школі відбувався конфлікт, тому що директор школи, її начебто знімали, ну, Марцинків, понятно, вона російськомовна, ну, коротше, там був такий конфлікт, і саме тоді її знімали. І це був один з елементів того, щоб цій директорці накинути трошки на лопату, щоб вона скоріше звідти вилетіла. Розлучилося. Це були вибори в Америці, коли Трамп виграв, але тоді була інформація про те, що Хіларі з Клінтоном розлучилась. Була інформація, сайт, все, підписи, і навіть про розлучення, ну, рішення суду та ухвалення. Що виявилось насправді? Виявилось, що оце видання, тут воно згадується Christian, Messenger, PayPal, в общем, немає такого видання, і воно схоже на інше видання візуально, і чуть-чуть так, але саме цей лінк не туди веде. Ті, хто не цикав на це видання, і саме в цьому лінку, а це був передрук, його перепередрукували і запустили по цілому світу інформацію, що Хіларі розлучається. Якщо, наприклад, будуть поширені на якихось, наприклад, відомих осіб, наприклад, як якщо, наприклад, на англійську королеву, будуть фейкові звістки погані розказуватися, і ви дізналися, що це фейк, то чи буде це кримінальна відповідальність? Англійська королева, це точно не буде. У нас це анекдот, який є про Брежнєва, коли Брежнєв з Рейганом сперечається, і той каже, в нас свобода слова, Рейган каже, у нас кожен може вийти під білий дім і сказати, Рейган, там, як сказати, не про Путіна, Рейган і Гадян, так скажемо, так? А Брежнєв каже, ви що, у нас теж може кожен під Кремль вийти і сказати Рейган і Гадян? Як от СМЕ, я хочу сказати, про королеву можна що завгодно. Давайте не королева, давайте про Марцинкова, наприклад. Чи можна, чи буде за це кримінальна відповідальність? Я вам це говорю самі. Ні, не буде. В Україні немає, і це правильно. Тому що кримінальною відповідальністю в 90-ті, особливо 2000-ті роки, ці Медведчуки, вся компанія душила реальні ЗМІ. Вони їх вбивали, або журналістів сажали в тюрму. Не має бути кримінальної відповідальності. Відповідальність має бути, за твої слова, соціальна. Всі знають, що ти є, перепрошую, гавномет. Ти розказуєш виключно лайно від тебе йде. І ти рано чи пізно ти стаєш таким токсичним, що тебе просто перестають про тебе писати або про тебе згадувати. Оце відповідальність. А ЗМІ перестають читати. Чи було у вас таке, що ви самі поширювали фейкові новини? Якщо так, то як ви з цього виплутувалися, які були наслідки? Було, точно. Я в силу власних переконань, тому що мене хтось просив, а власних переконань, дуже не люблю народного депутата нашого чинного від нашого міста. Ну, так сталося. Я в міру своїх скромних сил, своїм виданням, поширюю інформацію про те,
ну, про цього депутата, ту частину інформації, яку я, от, я хочу. Да. І ясне діло, що я позитивну інформацію поширюю значно менше, а інформацію негативну значно більше. Скільки він виграв і яким способом тендери на дороги, яким чином він побудував те, що він побудував, як він за себе агітував і тому. Оце моя громадянська позиція має на це право. Але що сталося? На час, коли були вибори, всі почали публікувати декларації. Декларації про майновий стан. А наш Міністерство юстиції запустило такі декларації, кожен може взяти, зайти, заплатити 17 гривень, здається, і отримати повну інформацію про твоє майно. І от якщо написати прізвище, ім'я, по батькові цього депутата і навіть його адресу, то вона видала мені таку сторінок на 10 всякого майна і в Криму, і на Донбасі, і ще десь. Це все були однофамільці, я тепер розумію, це правда. Відверто кажучи, я тоді засумнівався, якщо чесно. Але це був офіційний документ, який отримав з реєстру Міністерства юстиції. Ну чому про це не написати? Написали. Його інший колега, який його зараз так само буде балотуватися по іншому району, тепер від партії Зеленського, зразу сказав, що це буде кримінал. В нашу редакцію приходили навіть слідчі поліції. Ну, ми посміялись, тому що це, ну, я ще раз кажу, це немає. І більше того, у нас було чітке пояснення. Ну, він народний депутат, він же може там пальчиком. Зараз його облили, так що ми просто розказали. Розкажіть, будь ласка, 5 конкретних медіаресурсів, якими ви користуєтеся для того, щоб отримати достовірну інформацію. Дякую. Якщо ми говоримо про всеукраїнські видання, ну, це рейтинг буде не зовсім правдивий, але я вам скажу такий особисто свій. Да? Редакція не зовсім так користується. Редакція, наприклад, користується активно Укрнетом, тому що ми так само там присутні, і це агрегатор новин, да? Він все рівно щось збирає. Я особисто читаю «Правду», я читаю «Нове время», я читаю «Лігу нет», я читаю «Лівий берег», і я читаю, напевно, що... Ну, я не готовий ще п'яте сказати, ну, от що-небудь в такому... Я знаю, що я не читаю з таких популярних, які топові видання. От «Обозріватель», от я вважаю, що це джерело фейкової інформації, активної. І там, ну, от і от в такому дусі, от такі сайти, там «Гардон» і так далі. Це топові, до речі, видання. Чи не мають видання, і саме люди, які там працюють, зберігати певний нейтралітет до осіб взагалі, тобто до депутатів, як ви говорили, тому подібне? Ні, ну відповідь зрозуміла, що, ну, ясно, що мають. А чи вони зберігають? Ні. Ну, ні. Ні, але, ну, як вам сказати, ну, давайте ми теж, ну, чи повинні ми, чи повинні... Там, я не знаю, у нас двоє дітей, да? Чи повинен зберігати нейтралітет і сказати і там, і... Ні, ми говоримо об'єктивно. Об'єктивно в нас є, ми живемо в суспільстві, ми живемо не в вакуумі. В вакуумі, на жаль, так не виходить. Є особисті симпатії, є особисті переконання, є, крім того всього, редакційна політика. Ну, вона така, яка вона є. Ми розуміємо про те, що зараз період виборів, і чомусь ми бачимо, що на каналах Пінчука дуже багато Вакарчука, чомусь ми бачимо, що на каналах 1 плюс 1 і групи Коломойського багато Зеленського далі. Чомусь на тих ми бачимо цю картину. І ми ж не можемо сказати, вони ж не кажуть там просто, от зараз немає такого мочилова, як за Порошенка було, ну, мається на увазі на виборах, да? Коли от Порошенка мочили. Зараз, в принципі, всі, ну так, ну от ті туди, більше, ті туди. Просто, скоріше, більше агітації за того. Чи це є об'єктивність, чи не об'єктивність? Ну, кише не об'єктивність. Ми мали би об'єктивно висвітлювати, але оскільки ми не стерильні. Ми не можемо жити в такому світі. Більше того, у нас є свої уподобання і, зрештою, навіть партнери, друзі, спонсори. Я дуже смертельно посварився в місті Івано-Франківську своїм другом, з яким ми дружили там багато років, який є зараз далі редактором одного з наших франківських провідних видань. Посварився жорстко, тому що він опублікував суто про мене. От саме суто про мене – дуже некрасивий факт. Ну, такий він, такий був, там, ну, типу, я там зламав ногу, значить, він написав, що я ніфіга не робив, значить, продовжив бездільник і так далі. Я з ним більше не спілкуюся. Мені не подобалось таке, тому що про мого друга, ну, я думав, що про друга так не пишуть. Але з іншого боку, він об'єктивно був правий, тому що його журналіст, він не втручався в роботу, журналіст сказав, що це факт був і так далі. Ми живемо в такому суспільстві, якому ми є. Я не думаю, що хто-небудь може собі дозволити сказати, ви знаєте, ми ідеальне видання, ми об'єктивно висвітлюємо інформацію, все. Тоді треба на ікону поставити в стінку і молитися, казати, оце є приклад.